Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу «Будова світлового мікроскопа і робота з ним». За результатами сьогоднішнього уроку ви навчитеся працювати з мікроскопом, з мікропрепаратами, розглядати їх на великому і малому збільшенні, а також визначати збільшення мікроскопа та пригадаєте правила роботи з мікроскопом. Отже, пригадаємо будову світлового мікроскопа. Основна частина, до якої кріпляться всі частини мікроскопа – це основа. Вона може бути сіра, чорна, біла, різних кольорів. Нижня розширена частина штативу – це основа. До штативу кріпиться револьверна насадка, до якої прикріплюються об'єктиви. Зверху до штативу кріпиться порожниста трубка – тубус. В тубус зверху вставляється окуляр. Предметний столик має отвір для проходження світлових променів, має тримачі мікропрепарату, знизу під предметним столиком є діафрагма. Тримачі кріплять мікропрепарат. Діафрагма під столиком має отвори різного діаметру, які допомагають регулювати кількість світла, що потрапляє від дзеркала до мікропрепарату. Регулювальні гвинти по обох боках штативу допомагають регулювати відстань від мікропрепарату на столику до об'єктиву. Дзеркало – це джерело світла, яке фокусує світло і направляє його в отвір предметного столика до мікропрепарату. В деяких модифікаціях мікроскопів замість дзеркала може бути штучне підсвічення. Основними ж частинами мікроскопа є окуляр і об'єктив. Вони є основними частинами тому, що містять збільшувальне скло – лінзи. На револьверній насадці може бути різна кількість об'єктивів – 1, 2, 3. На окулярі вказано його збільшення. Наприклад, якщо стоїть 15х, це означає, що окуляр дає збільшення в 15 разів, 10х в 10 разів, 7х в 7 разів. Об'єктив також має своє збільшення, яке вказується на ньому. Для визначення збільшення мікроскопа, збільшення його окуляра потрібно помножити на збільшення об'єктива. Наприклад, якщо збільшення окуляра 15, а об'єктива 20, то збільшення мікроскопа 15 помножити на 20 становитиме 300. Отже, пригадали, а тепер попрацюємо. Запам'ятайте, що перед початком роботи потрібно уважно оглянути мікроскоп, перевірити його цілісність. При виявленні бруду, особливо на окулярі і об'єктиві, очистіть їх спеціальною серветкою, оскільки забруднене збільшувальне скло не дозволить отримати чітке зображення мікропрепарату. Поставте мікроскоп штативом до себе за 5 см до краю парти. За допомогою регулювальних гвинтів опустіть предметний столик вниз. Об'єктив встановіть на мале збільшення. Як визначити мале збільшення? Почитаєте на об'єктивах цифри 20, 40, 100. Яка цифра найменша? Значить, такий об'єктив дає найменше збільшення. Дзеркало поверніть таким чином, щоб у отвір предметного столика потрапляло якнайбільше світла. Але пам'ятайте, що не можна ставити мікроскоп на прямі сонячні промені і фокусувати їх в отвір предметного столика. Далі, підготувавши мікроскоп, кладемо мікропрепарат на предметний столик
фіксуємо їх за допомогою тримачів, повільними рухами гвинтів, дивлячись лівим оком в окуляр, піднімаємо предметний столик до отримання чіткого зображення. Ви запитаєте, чому лівим оком дивимося в окуляр? Якщо ви правша, лівим оком дивимося в окуляр, а правою рукою при цьому, дивлячись правим оком, замальовуємо побачення, побачене під мікроскопом. Коли ж ви лівша, то дивитеся правим оком, при цьому лівим оком дивитесь, що буде замальовувати ліва рука у зошиті. Розгляньте мікропрепарат спочатку на малому збільшенні, а потім, не змінюючи висоти предметного столика, на великому збільшенні світлового мікроскопа. По закінченні роботи переведіть мікроскоп на мале збільшення, зніміть мікропрепарат з предметного столика та приберіть робоче місце. А тепер повторимо. Перед вами малюнок мікроскопа. Напишіть, будь ласка, що означають цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Розв'яжіть маленькі задачі. Яке збільшення дає мікроскоп, якщо окуляр має збільшення 7, а об'єктив 20? Друга задача. Яке збільшення дає мікроскоп, якщо окуляр має збільшення 10, а об'єктив 45?